Добрий ранок, мої любі підписчики, мої любі слухачі. Я рада вітати вас день 3. День 3 нашого з вами челенджу «Вивчаємо українську разом». Сьогодні дуже гарний день. Я прокинулася рано, десь о 6 годині 30 хвилин, тобто о 6:30 я вийшла на пробіжку, потім я прийняла холодний душ, і зараз я сіла записувати нове відео цього дня. Тож, сьогодні я хочу розповісти вам про німецький карнавал. Багато з вас, хто слідкує за мною на Ютубі або на Spotify, або на Інстаграмі, знає, що я живу в Німеччині з моменту, як почалась війна. Починатись із to begin, тобто з моменту, як стартувала або почалася війна, я живу в Німеччині. І деякі з вас знають, що я живу в північній Нордрайн-Вестфалії, тобто в західній частині Німеччини. Захід, давайте нагадаємо сторони горизонту. Північ, південь, справа у нас захід і зліва схід. Десь там. Отож, північ, південь, захід, схід. Тож я живу в західній частині Німеччини, в північній Вестфалії, тобто Нордрайн-Вестфалія. І особливо у цій частині Німеччини святкується карнавал. Він святкується до сьогоднішнього дня. Музика, що грає на карнавалах, це так називаємий шлагер-мюзик, тобто типічна музика для карнавалів. Мені, зокрема, дуже сподобались ці костюми індіанців, дуже креативно та дуже цікаво. На жаль, по причині авторського права я не можу увімкнути звук на цьому відео, щоб показати музику, але ви можете загуглити, що таке музика шлагер, і подивитися в інтернеті. Особливо цікавим є контраст сірого неба та кольорових костюмів та декорацій карнавалу. Люди одягають костюми і виходять на вулицю, щоб святкувати і веселитися. І є повір'я, що так виганяються злі духи. Типічні, класичні для карнавалу кольори – це є
червоний та білий, що можна часто побачити, зокрема в полосочку, тобто в смужечку. Перепрошую за мій русизм. Вічно можна побачити носки в біло-червону смужечку. І це свято не лише для дітей, але й для дорослих теж. Зокрема, багато дорослих п'ють алкогольні напої, такі як пиво, або шнапс, або, напевно, шампанське теж. І діти теж полюбляють карнавал, бо під час карнавалу можна позбирати цукерки, солодощі безкоштовно та весело. То ці вагони, тобто карнавальні потяги, їдуть по містах, по селах з музикою, так називаємою шлага. Це типічна карнавальна музика, яка дуже ритмічна і звучить дуже весело і інтенсивно. І ці карнавальні потяги їдуть з музикою, з солодощами та розкидують їх по вулицям для того, щоб їх підбирали інші бажаючі. Багато алкоголю та повітряних кульок. Ці люди-бджоли дали мені смачного меду. Я дуже хотіла меду, і я попросила у чоловіка, який роздавав мед, частинку меду, і він мені його дав. Я рада. Звичайно, за порядком слідкує поліція, бо порядок має бути. Оригінальні костюми, різноманітні організації їдуть під час карнавалу на тракторах та розвозять для дітей та дорослих солодощі та цукерки. Зліва мої сусіди. Сусіди – це люди, які живуть коло мене в сусідніх будинках. Сусіди. Я цукерки не дуже полюбляю, тому віддаю їх сусідам.
для безпеки їдуть різноманітні служби порятунку за карнавальним потягом для безпеки. На всяк випадок. На всяк випадок, just in case. Смачні безкоштовні бутерброди з огірком, сиром, зеленню та перцем. Минулого року я була на великому карнавалі в найближчому місті Кройцау. І там я зібрала цілий пакет, цілий мішечок з солодощами. В цьому році я вирішила залишитися вдома, і я йшла в ліс і випадково, так би мовити, натикнулась на карнавал, зовсім не плануючи цього. Особливо цікаво було побачити капітана Джека Горобця, The Captain Jack Sparrow. Особливий гість програми завітав з Карибських морів до нас у село наше. Чоловік в шляпі пропонує бутерброд водію машини. Типічні кольори – це білий та червоний. Ось смачні пончики для тих, хто полюбляє солодощі, та, звичайно, пиво. Тож, я зустріла сусідку і спитала у неї, що вона знає про німецький карнавал, який святкується щорічно останнім місяцем зими. І вона мені розповіла, що знає, зокрема, те, що карнавал це як символ вигнання злих духів, схоже з американським Геловіном, тільки на початку весни, бо Геловін восени. Ось, а карнавал десь на початку весни, кінець зими. І що це свято дуже старе. Під час Другої світової війни його заборонили святкувати, але зараз це свято щорічно святкується навіть в такому маленькому селі, як Штокхайм. Воно дуже маленьке. Тут навіть немає супермаркету, але карнавал до нас дійшов. Перепрошую, що камера труситься, бо моя рука втомилася, тому я її підтримую іншою рукою. Ось, але моя сусідка народилася в іншій частині Німеччини, трошки північніше.
Ось, і карнавал – це свято саме тієї частини Німеччини, в якій я проживаю, тобто Північна Рейн-Вестфалія. І в інших частинах Німеччини його дуже не святкують. А після карнавалу, що ще цікаво, як правило, люди займаються постом, тобто не їдять багато. Це таке собі релігійне свято, релігійна традиція. Ось все, що знаю про карнавал, все, що розповіла мені сусідка. Тож, які враження у вас від карнавалу? Враження – це impressions. Враження. Наприклад, щоб сказати, що I'm impressed, ми кажемо я вражена. Я вражена. Або я вражений, якщо ти хлопець. Я вражена, я вражений. Враження – impression. Тож, які твої враження від карнавалу? Я поділюся моїми враженнями. Для мене карнавал – це щось цікаве, але не необхідне. Необхідне – це те, без чого не можна жити. Наприклад, повітря необхідне для нас, для життя. Вода необхідна. Сонце необхідне. Карнавал можна і без нього, тим не менш він доволі таки цікавий і чимось нагадує мені Хеллоуін. Німецький Хеллоуін. В карнавалі теж виганяють поганих духів, bad spirits, поганих духів, як і в Хеллоуіні, надягають різні костюми, часто страшні, але також часто дитячі костюми. Навіть дорослі люди надягають дитячі костюми і збирають разом з дітьми цукерки. Тож для мене карнавал – це такий собі перехід в дитинство або повернення в дитинство. Back to the childhood. Повернення в дитинство. Дитинство – це пора, коли ми були маленькі, коли ми любили солодощі. Not that right now I don't like sweets, but not in that quantities as before. Тож це пора, коли ми раділи усьому, насолоджувалися своїм дитинством та бавилися або гралися. Діти – це квіти нашого життя, як кажуть в народі. Діти – квіти життя. Отож, мій голос сідає. Сідає означає it goes down. Мій голос сідає. Я буду пити чай та монтувати це відео. Монтувати або обробляти. Тож, я бажаю вам усім вдалої середи, багато щастя, любові та злагоди у вашому житті. Діліться вашими враженнями про карнавал. Мені цікаво, що ви про це думаєте, і бажаю вам всього найкращого. Щасти та побачимося завтра.
До завтра. Па-па! Я зараз майже завершила обробку відео, і я відчуваю, що там я була як пасивний спостерігач. Спостерігач – це та людина, яка спостерігає за якоюсь дією пасивно, тобто нічого не роблячи. І я відчуваю, що я себе відчувала там пасивним спостерігачем. Тож, коли я обробила відео, мені було цікавіше дивитись відео, ніж коли я там дійсно була. Частково від фільтрів, бо у відео я використовую багато фільтрів, щоб зробити картинку яскравішою та цікавішою. Але загалом мені дуже подобається процес редагування відео. Ось.